тато ніколи не знімав поїздки Союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. Тато каже, перетнув кордон і починаєш дихати. З року в рік я бачу, як ведмеді лижуть металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза. Мені хоча суділа зуб. Маша, може два вирвати? Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путч. The developments in Moscow have chilled relations between the East and the West and could even lead to a new Cold War. Останній поштовх і під власною вагою падає радянський монстр. Та усвідомлення, що наша незалежність – це по-справжньому, аж ніяк не приходило. Не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде. Маша, куди стріляти, помніш? Минуле, як і майбутнє, недосяжне.